Зараз ми з вами вивчимо нове слово – «school». «School» з англійської перекладається як «школа». Складемо речення з цим словом. Біля мого дому є школа. There is a school near my house. There is a school. Є школа near my house – біля мого дому. Повторимо. There is a school near my house. Наступне. В нашій школі є дві нові вчительки. There are two new teachers in our school. There are two new teachers. Є дві нові вчительки in our school – в нашій школі. Повторимо. There are two new teachers in our school. Ще речення. Це була моя школа. It was my school. It was. Це була my school – моя школа. Скажімо разом. It was my school. Наступне. Учні були у школі після уроку. Students were at school after the lesson. Students were at school. Учні були у школі after the lesson – після уроку. Повторимо. Students were at school after the lesson. Складемо ще речення. Вона покинула школу. She left the school. She left. Вона покинула the school – школу. Повторимо. She left the school. Складемо заперечення. Вона не покинула школу. She did not leave the school. She did not leave. Вона не покинула the school – школу. Скажімо разом. She did not leave the school. Запитання. Вона покинула школу. Did she leave the school? Did she leave? Вона покинула the school – школу. Запитаємо разом. Did she leave the school? Наступне речення. Том буде зустрічатися з нею після школи. Tom will meet her after school. Tom will meet. Tom буде зустрічатися her after school. З нею після школи. Повторимо. Tom will meet her after school. Ще речення. Tom не зустрічатиметься з нею після школи. Tom won't meet her after school. Tom won't meet. Tom не зустрічатиметься her after school з нею після школи. Повторимо. Tom won't meet her after school. Запитання. Чи буде Tom зустрічатися з нею після школи? Will Tom meet her after school? Will Tom meet? Чи буде Tom зустрічатися her after school з нею після школи? Повторимо. Will Tom meet her after school? Складемо ще речення. Він може йти до школи. He may go to school. He may. Він може go to school – йти до школи. Скажімо разом. He may go to school. Останнє речення. Вони повинні ходити в школу щодня. They must go to school every day. They must. Вони повинні go to school – ходити в школу every day – кожного дня. Повторимо. They must go to school every day.